Оперативники управління стратегічних розслідувань в Житомирській області та слідчі слідчого управління поліції Житомирщини викрили злочинну схему отримання грошових виплат. Відповідно до розробленого плану, особи підшукували власників будинків на територіях радіоактивного забруднення в Чорнобильській зоні і за певну винагороду пропонували їм прописати у себе громадян. Після чого з відповідними документами зверталися до обласного управління пенсійного фонду для нарахування виплат. Після відмови підключали юриста та йшли з адміністративним позовом до суду, а відповідно до рішення суду та закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, пенсійний фонд зобов'язували нарахувати та виплатити підвищення до пенсії особам, які проживають на територіях радіоактивного забруднення. Як встановили поліцейські, згадані громадяни ніколи не проживали за місцем реєстрації, а будинки, в яких вони мешкали, виключно на папері, були занедбані та непридатні для проживання. Здійсняється огляд на підставі ухвали слідчого судді. Варто зазначити, що в одному такому будинку було зареєстровано по декілька десятків осіб. У будинку з огляду давно ніхто не проживає, та для проживання відсутні будь-які умови. Вже зібрано докази стосовно 24 осіб, яким за такою схемою нарахували виплати на 1,5 мільйона гривень, половину з яких вони встигли отримати. За процесуального керівництва Житомирської обласної прокуратури, 24 учасникам оборудки повідомили про підозру за статтею «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Це всім так чи ні? Це всім так, повністю всім. Ви маєте статус підозрюваний у кримінальному провадженні. Здане оголошується повідомлення про підозру від міста Житомир. Так, я все почула. Питання, які зауваження? Ніяких. Проте їхня кількість в рази більша, тож поліцейські проводять комплекс заходів для встановлення повного кола осіб, які незаконно отримали кошти з державного бюджету та сприяли в реалізації шахрайської схеми. Заходи з документування злочинної діяльності проводилися за сприяння Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області.